Понад півстоліття на території обласного центру контролю і профілактики хвороб у Кропивницькому є місце для вимірювання радіації, показує завідувач радіологічної лабораторії Іван Бабірат. Ця точка обладнана для щоденного моніторингу радіації на території нашої установи. Ця точка існує з 60-х років минулого століття. Вона обладнана спеціально по ДСТУ 1,20 м від землі. Це робить не тільки ми, наразі це робить зараз вся Україна. Тому що є загроза руйнації двох атомних станцій на території України і загроза радіоактивного забруднення території. Рівень радіації вимірюють ось таким приладом, який називається дозиметр. Радіація, вона не є постійною величиною, бо вона коригує туди-сюди. І для того, щоб вивести, правильно провести виміри, знімається 10 показників приладу і усереднюється. Один замір триває 40 секунд. Наразі тут фон 10,6 мікрорентген на 1. Якщо округлити, то 11 мікрорентген. 27 квітня 86-го року тут потолок був 400 мікрорентген на годину. А так, зазвичай, десь 11-15 до 17 мікрорентген. Наразі все в нормі. Моніторинг відбувається тричі на день по 10 замірів. Рівень радіації перевіряють у 14 населених пунктах області. Тільки таким способом можна дізнатися про можливу загрозу радіоактивного забруднення, каже завідувач радіологічної лабораторії. Перше, що вилітає з атомного реактора, це радіоактивний йод. Це перша загроза до щитовидної залози. Це перший удар приймає щитовидна залоза у нас. Треба проводити. Вже скупили, наскільки я знаю, весь йод в аптеках в області. Начебто обіцяли ще довести. Вживання препаратів йоду – це якраз захист щитовидної залози від впливу радіоактивного йоду. До вторгнення такі заміри робили один раз на день. А сьогодні, враховуючи такі ризики підвищення радіаційного фонду, що може бути, тому що проходять бойові дії на інших територіях нашої України, тому ми проводимо не менше, ніж 3 рази на добу. З початком введення воєнного стану, звичайно, виникають ризики як біологічного характеру, як хімічного характеру, так і радіаційного характеру. Тому ми зразу ж створили групи радіаційного спостереження, пости радіаційного спостереження і щоденно проводимо виміри радіаційного фону на усіх територіях нашої області. Результати перевірки радіаційного фону Кіровоградської області щодня викладають на офіційному сайті центру. Також дані передають Міністерству охорони здоров'я. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.